М'юз повертаються в Україну. Київ стане останнім містом, в якому бенд відіграє концерт у рамках туру «The Resistance». Аби створити справжнє шоу, гурт везе до столиці 8 вантажівок світло та звукотехніки. Загалом райдер команди не викликав би жодних запитань, якби не 12 гримерок, деякі з яких отримали цікаві назви на кшталт «Jazz Room» чи «Topak Muse Family Room». Як повідомляють організатори, квитки на концерт у Києві розкуповують фани із інших країн Європи, в яких бенд так і не виступив. А днями редакція британського музичного видання Enemy включила гурт М'юз до списку артистів, чиї виступи просто обов'язково треба побачити цього літа. Тож саме для вас з нагоди 10-ї річниці М1 24 травня М'юз наживо в Україні.